Нові інтер'єрні роботи у Київському кістюрі Святого Олександра. Очередна база ТРС. Шановні колеги, мій виступ сьогоднішній має дві мети. Перша мета – це привернення уваги пам'ятку хроців, перш за все, і взагалі істориків до цієї ситуації, яка наразі склалася в кістюрі Святого Олександра в Київському. А друга мета – це просто якби намагання зібрати факти змін, які були внесені в інтер'єр за останні 10 років. Отже, у 2015 році виповнюється 200 років надання імператором Олександром І дозволу на будівництво у Києві кам'яного костюлу. Це майбутній костьол Святого Олександра, який нині є найстарішим і найбільшим римо-католицьким храмом Києва. За понад 170 років свого існування, з яких більш як 110 він використовується за призначенням, храм посів виключне місце у суспільній свідомості. Серед широкого загалу поширена навіть думка, що собор Святого Олександра є головним римо-католицьким храмом України, що насправді не відповідає дійсності, але це демонструє те, наскільки важливим цей храм є в свідомості українського народу. От у нас ілюстрація номер один – це зовнішній вигляд костюлу Святого Олександра до 1902 року. Скоріше за все, зроблено це фото, оскільки ще немає панорами Голгофа. Ну, власне кажучи, можемо бачити, що сьогодні він виглядає приблизно так само, як виглядав і 100 років тому. У 2012 році костьол Святого Олександра взято на державний облік як пам'ятку архітектури, підкреслюю, національного значення. Таким чином, будь-які ремонтно-реставраційні роботи в ньому не можуть проводитися без узгодження з контролюючими органами та ретельного попереднього вивчення джерельної бази. Власне, от я і підкреслюю те, що у нас на сьогодні ми спостерігаємо невеличку невідповідальність того, що відбувається в храмі, з вимогами цими, до цих вимог. Під час ремонту і реставрації храму у 1991-1995 році було вжито максимально делікатний підхід до питання відновлення інтер'єрів будівлі, оскільки на той час не було відоме жодне зображення внутрішнього оздоблення собору, воно набуло досить аскетичного вигляду. Деякі деталі декору вдалося поновити, зокрема, капітелі пілястр 19 століття, прошу ілюстрація номер 2, а також зображення чотирьох євангелістів у парусах, одначе євангелісти, тут не дуже добре видно, це розпис 19 століття, і це єдиний автентичний розпис, який зберігся в будівлі на сьогодні. Ще додам, що всього збереглося в храмі автентичного, це ці чотири евангелісти і двері. Двері головні і двері більші. Все. Решта загинула. Найвідоміше з описанням внутрішнього вигляду храму до його розорення комуністами дійшло до нас у вигляді короткої довідки в одному з путівників по Києву кінця 19 століття. Внутрі храм дуже простий і світлий. Кроме главного престола во имя святого Александра, в нем есть еще шесть боковых. На престольный образ на главном алтаре раскрытие итальянской работы. Прошу, иллюстрация номер 3. У 2004 році в домашньому архіві однієї з родин парафії Святого Олександра було знайдено фотографію головного вівтаря храму, вона перед вами. І на сьогодні це єдине зображення до розорення храму, фото 1936 року, а у 37-му костьол було зачинено. І вперше воно було введено в науковий обіг у 2012 році. Інші описові джерела, які вдалося дослідити пам'ятку охоронцям, свідчать про те, що центральне вівтар було збудовано зі штучного мармуру. Чи то був камінь, чи це був дерев'яний вівтар, який імітував мармур, ми зараз не знаємо і ніколи не дізнаємось. Його кольорова гама до сьогодні залишається невідомою. Тут ми бачимо лише, що вона комбінована. Все.
Більше нічого. Це у нас єдине зображувальне джерело, єдине, підкреслюю, зображувальне джерело, яке збереглося з тих часів, коли храм функціонував відповідно до свого призначення. Будь ласка, ілюстрація номер 4. У 2009 році розпочалися капітальні інтер'єрні роботи у храмі. От тут ми бачимо зображення якраз костюлу, як виглядав центральний вівтар у 2009 році. Слід зазначити, що після реставрації 1995 року було встановлено розп'яття в центральному вівтарі, надзвичайно високоякісна італійська робота, нове, ну, надзвичайно гарне, і от таким чином вівтар виглядав у нас на 2009 рік. Початково було забудовано новий центральний вівтар, прошу ілюстрація номер 5. Загальний вигляд от у нас такий головного вівтаря у 2012 році. Тобто ми бачимо певну імітацію того, що ми бачили на тому фото старому, і розпис «Бог Отець», який посилає Святого Духа у вигляді голуба. Дуже делікатний розпис, і художник намагався якось узгодити його з розписами євангелістів у парусах. У 2013 році було споруджено два бічні вівтарі. Нарешті у 2014 році стрімко з'явилися малі вівтарі у двох кутових каплицях храму. Їх збудовано у класицистичних формах, які загалом відповідають стилю будівлі. Проте відкритим залишається питання доцільності таких нововведень. По-перше, достеменно відомо, невідомо, як саме виглядали вівтарі, що містилися у храмі до його націоналізації радянською владою. По-друге, з точки зору літургійної доцільності така кількість вівтарів є надлишкова. Відповідно до канону, затвердженого Тридентським собором у 16 столітті, Євхаристію в більшості випадків мав право відправляти лише один пресвітер. За наявності тільки у Великий четвер, можливо, була канцелярка, щоб декілька священників відправляли одночасно. За наявності великого штату духовенства прямою необхідністю була вже велика кількість вівтарів. Після реформи, запровадженої Другим Ватиканським собором, згідно до Конституції Sacrosanctum Concilium та на підставі відповідного декрету конгрегації богослужіння дисципліни таїнств 1963 року, з'явилася можливість канцелярії, тобто співслужіння декількох пресвітерів під час будь-якої меси. Таким чином, у католицьких храмах, які будувалися або відновлювалися після Другого Ватиканського собору, можемо побачити переважно лише один вівтар центральний. Функція решти вівтарів є суто декоративною або сакраментальною. І вкрай неприйнятним є експериментування зі створення таких елементів інтер'єру в будівлі, що має охоронний статус. Перед спорудженням бічних вівтарів було підняти плити підлоги, в результаті чого відкрилися будівельні шари різних періодів. При ближчому дослідженні можна було виявити, як оригінальну церкву другої третини 19 століття і більш пізні будівельні елементи. Будь ласка, номер 6. Загальний вигляд розкопу ми бачимо. Це розкоп для спорудження лівого бічного вівтаря у костьолі Святого Олександра. Це 4 серпня 2013 року. І, будь ласка, одразу номер 7. Це те ж саме, тільки ближче. Це фрагмент. Тобто тут ми бачимо нашарування будівельного матеріалу різних часів. У 2012 році внутрішню частину бані було закрито на ремонт. У грудні 2013 року рештування зняли і виявилося, що баню розписано. У проміжках між вікнами барабану нанесено зображення апостолів. Будь ласка, номер 8. А розпис самої бані імітує зоряне небо, розбите на сектори, в яких зображено фігури ангелів. Ну, треба сказати, що ця фотографія не відповідає за кольорову гаму дійсності. Насправді гама набагато більш ядовита.
Протягом 2013-2014 років було також розписано два бічні вівтарі. Апогеєм робіт стало нове оздоблення центрального вівтаря, в результаті чого було знищено попередній розпис похотець, зроблений у делікатній манері, як я вже зазначала. У квітні 2015 року центральний вівтар було відкрито. Будь ласка, номер 9 ілюстрації. І перед очима глядача постала картина. Можна трошки збільшити цю картину, щоб враження було повне. Ми точно не знаємо, що це означає. Тобто не всі розуміють, але швидше за все це явління Христа Святому Олександру. Ну, треба сказати, що Святий Олександр, папа Римський, начистіковий священний костьом, він історична особа, і ані в його житті, ані в інших джерелах ніде подібний сюжет не згадується. Над вівтарем височіє вітражне зображення Святого Духа у вигляді голуба. Опустіть, будь ласка, трошки нижче. От. Коли ви пізнаєте, що це, я думаю, що багато хто впізнав, це імітація вівтаря Собору Святого Петра. Берніні. Це наш місцевий Берніні. Ну, оці хмаринки, вони зроблені з фанери і розмальовані. А голуб – це дійсно вітраж, але оскільки там немає вікна з того боку, то він підсвічується за допомогою електрики. Треба прославити автора розписів, а також хмаринок. Це художник Ольга Годунова. Оздоблення пілястр головного та бічних вівтарів виконано у вигляді альфрейних робіт, що імітують мармур. Розфарбування колон усіх вівтарів імітує малахіт. Протягом 2014 року над великими бічними вівтарями з'явилися вітражі синього кольору, виконані із застосуванням модерних форм, які повністю вибиваються з класицистичного стилю будівлі, а у сполученні із домінуючим зеленим кольором вівтарів справляють враження надзвичайної строкатості. Номер 10, будь ласка. Слід зазначити, що у 2005 році у двох кутових каплицях собору було встановлено вітражі. От ми їх бачимо, ці вітражі, виконані із застосуванням м'яких графічних форм у теплих тонах. Нові бічні вітражі кричуще відрізняються від них за кольоровою гамою та стилем. Будь ласка, номер 11. От видно цей вітраж. Знову ж таки, тут більш такі приглушені вийшли у нас тони, але насправді він такий яскраво синій, а колони зелені, зелені, призелені. Втім, все описане було б лише проблемою смаку чи його відсутності вищого духовенства Києво-Житомирської Римо-католицької дієцезії, на особисте замовлення, якого виконуються всі описані роботи, але просто є питання, чи не втрачає після цього будівля, бодай частково, предмет охорони? В результаті відповідного запиту, надісланого членами парафіяльної громади та територіальної громади міста Києва, Управління охорони культурної спадщини направило лист до Міністерства культури України з проханням провести перевірку на предмет дотримання законодавства у сфері охорони культурної спадщини. В той же час настоятелю парафії Святого Олександра було направлено лист з проханням про призупинення робіт до з'ясування питання узгодження їх із контролюючими органами державної влади. В той же час члени парафіяльної громади почали з'ясовувати плани щодо розпису собору, в результаті чого виявилося, що існує задум знищення зображень євангелістів, оскільки вони за манерою живопису тепер не відповідають загальному стилю оздоблення храму. Подібний крок був і порушенням пункту 1 статті 298 Кримінального кодексу України. Умисне нищення, руйнування, шепсування пам'яток історії або культури, що карається позбавленням волі на термін до 3 років, особа, яка несе відповідальність за таке діяння. Про майбутні плани з непоправного винищення постійних, єдиних, що збереглися,
з дорадянських часів елементів інтер'єру парафіяльна громада окремо побудована Міністерство культури. Усі описані роботи було здійснено фактично без узгодження з тими документальними та матеріальними джерелами, які можуть дати принаймні загальне уявлення про історію внутрішнього декору костьолу Святого Олександра. Сучасний ліфтар лише віддалено за формами нагадує ліфтар, що знаходився у храмі до його розорення комуністичною владою. Різьблене розп'яттям, яке було вміщене на його центральній стіні після відновлення храму, і сюжетно повторювала образ, що знаходився там до 1937 року, зникло з собору в невідомому напрямку у 2014 році. Місце його перебування залишається невідомим для громади. Під час підняття фрагментів підлоги у різних частинах храму фотофіксація проводилася лише окремими парафіянами ентузіастами, що випадково потрапляло у той час до собору. Оскільки роботи проводилися завжди дуже стрімко, і зараз ведуться так само стрімко, людина, яка відвідує храм лише в неділю, могла не помітити, як одні елементи зносилися і на їхньому місці миттєво виростали інші. Таким чином, наразі про вигляд оригінальної цегляної кладки стін можна судити лише за невеликим зондажем на одній із колон, будь ласка, номер 12. От у нас зондажик цей, і я особисто маю побоювання, що після чергової хвилі ремонтної ми можемо його не побачити. Я не дуже впевнена, що ті люди, які виконують ці роботи, розуміють, що таке зондаж. Тенденція до проведення ремонтно-реставраційних робіт на пам'ятці без звернення до джерел різного типу і узгодження з охоронними органами нині є наростаючою в Україні. На жаль, настала пора собору Святого Олександра випробувати її на собі. Станом на травень 2019 року інтер'єрні роботи у храмі продовжуються. Загроза порушення охоронного статусу будівлі продовжує наростати. Завданням громади та органів охорони культурної спадщини є запобігання майбутній катастрофі. У нас вже немає часу, я могла б, там є ще в запасі інші фотографії, показати, що відбувається зараз. Я думаю, що достатньо того, що ми побачили, це кінцевий результат. І далі у нас продовжується все це. Так що, дякую за увагу. У нас, я так зрозуміла, що там була технічна невеличка помилка під час надсилання запиту до НКУ. І буквально пару днів тому я надіслала повторний запит. Але справа в тому, що цей запит надіслала і управління охорони пам'яток. Реакції ніякої немає. І вони надіслали лист до нас з проханням призупинити роботи. Роботи ніхто не призупинив. Вони призупинилися лише на період Великодня. Ну це ясно. Так що все продовжується, і епопея триває, і, на жаль, зараз ми можемо лише констатувати ці зміни. І мій виступ, зокрема, спрямований на те, щоб принаймні зберегти те, що є предметом охорони. Тобто євангелістів, ну і, можливо, сам храм. Ми не знаємо, що захочуть ще знести чи добудувати. На цьому пленарне наше засідання закінчується. Кілька слів відносно подальших планів.